Альтернатива банківським позикам для сільгоспвиробників – аграрні розписки. Відтепер цей кредитний механізм доступний і для українців. У Полтавській області, яка є пілотною у такому нововведенні, видано вже 10 аграрних розписок. На Чернігівщині це, ймовірно, стане можливим навесні наступного року. Аграрна розписка – це документ, який фіксує безумовне зобов'язання боржника перед кредитором, яке підтверджується заставою, здійснити поставку сільськогосподарської продукції або заплатити грошові кошти відповідно до умов договору. Це прозорий механізм, це не банківський кредит, який там 40-50% кредитна ставка, тобто там йдуть навесні заключають договір цю про поставку там тисячі, там 2000, тобто певного об'єму продукції. Там визначаються критерії по цьому договору, скільки чого треба буде поставити. Аграрна розписка засвідчується нотаріусом та вноситься до відповідного реєстру. Її дія припиняється після повного виконання умов договору, про що в реєстрі також робиться відмітка. Механізм надання таких позик зараз відпрацьовується. Обіцяють у кінці 2015 року, 2016 року запрацювати по всій Україні ці аграрні розписки. Тобто відпрацюється на сьогодні, відпрацьовується на базі Полтавської механізм введення в дію цих аграрних розписок. Там є певні проблеми, як оподаткування цих операцій, як і страхуванням операцій. Аграрні розписки – явище для України нове, а все нове, як відомо, викликає побоювання. Та у департаменті агропромислового розвитку впевнені, сільгоспвиробники скоро зрозуміють, що це вигідніше за банківські чи товарні кредити. Тим більше, додаткові кошти все одно потрібно буде залучати. На проведення всієї кампанії, і весняної, і осінньої, ми забезпечені на 80%. Тобто 20% – це в межах 1,5 мільярда гривень. Це є банківські кредити, це товарні кредити. Тобто поле для аграрних розписок у нас в межах 1,5–2 мільярда – це мінімум. Аграрна розписка – фінансовий інструмент, добре відомий міжнародним кредиторам, які готові працювати з українськими виробниками. Тож, як вважають в уряді, впровадження такого кредитного механізму дасть можливість збільшити обсяг залучення коштів на розвиток сільського господарства.